Колись перед маніпуляційним кабінетом, де проводилося щеплення дітей, були черги. Зараз тут панує тиша. Маленьких пацієнтів не запрошують. У холодильнику жодної дози БЦЖ. Є тільки від краснухи. Ну, раньше мы делали за день приблизительно человек 70-50, то сейчас, если один человек придет, то это хорошо. Всі строки планової імунізації зірвані. Батьків запрошують привезти на щеплення дітей, коли вакцина поступає. Тож чекати доводиться інколи місяцями. Предупреждают заранее, что должна быть вакцина, готовьтесь, та-та-та-та-та, и мы приходим обязательно. Прививок не отказываемся, все вроде бы нормально. Если есть, то это самое, то делаем. Медики зізнаються, останні півтора року така ситуація – звична справа. Існують перебої із вакциною проти туберкульозу, кору, краснухи, дифтерії та інших інфекційних захворювань. В прошлом году, допустим, даже не была привита половина детей. То есть меньше половины оказалось привитой. Естественно, сейчас ситуация не улучшилась, к сожалению. Неприщеплені діти у зоні потенційного ризику. Так, у цьому році зареєстровано вже кілька випадків захворювань на коклюш. Якщо ситуація не виправиться, може статися лихо. Накапливається неімунний контингент, і в кінці кінців це приведе до вспышки заболівань, і к заболіванню людей, і, собственно, к летальним случаям. Як вихід із ситуації, медики пропонують батькам покупати вакцину за власні кошти. Вона є у продажу. Кажуть, імпортного виробництва і вже зарекомендували себе досить непогано. Це шестивалентна вакцина одразу від шести захворювань. Також є вакцина і від основних захворювань – від коклюша, дифтерії і столбняка. Ціна шестивалентної вакцини – 360 гривень, трьохвалентної – 190. Після огляду дитини можна й уколоти. Аптекарі стверджують, розходяться препарати на ура.